Всі ви ідеально знаєте, як закінчилась гра Hello Neighbor Hide and Seek. Але що происходило потім, після цих всіх событий? Гра починається з того, що Квентін прибуває до містечка Рейвенбрукс, зупиняючись на мить, щоб зробити запис у своєму щоденнику про справи, які він приїхав розслідувати. Після короткої подорожі за чашкою кави Квентін опиняється вночі перед будинком Пітерсонів, намагаючись розгледіти щось підозріле. Він натрапляє на імбіра, який ховається в кущах, аж поки увагу Квентіна не привертають звуки боротьби. Звуки, що долинають не від кого іншого, як від містера Пітерсона, який намагається затягнути Аарона Пітерсона назад у будинок. Квентін робить кілька фотографій як доказ, але не без того, щоб містера Пітерсона не помітив цього, перш ніж, здавалося, зникнути у своєму будинку. Однак щойно він вийшов, містера Пітерсона повертається на вулицю з лопатою в руці, погрозливо крокуючи до Квентіна. Квентін намацує ключі і встигає втекти, коли містер Пітерсон розбиває його вікно. Квентін, здавалось би, вільний, аж поки посеред дороги з'являється гість, який лякає Квентіна і змушує його фургон врізатися в стіну сусіднього сараю. Квентіну вдається пережити аварію і втекти з сараю, але пан Петерсон чекав на вулиці і вибиває Квентіна лопатою, викрадаючи при цьому його фотоапарат. Наступного ранку Квентін загадковим чином прокидається в сусідньому офісі Рейвенбрукс Баннер, одна з кімнат якого була перетворена на спальню. Він виявляє, що його голова загадковим чином перев'язана, а система відеоспостереження раптово вмикається, оскільки за вікном чути дивне клацання. Досліджуючи систему відеоспостереження, Квентін заявляє, що до будинку Пітерсона прибула поліція, а самого Пітерсона ніде немає. Квентін вирішує вийти на вулицю і все з'ясувати. У будинку Пітерсона Квентін виявляє, що його охороняє великий вусатий коп на ім'я Кіт Нільсен, який намагається захистити те, що ховається за дивним чином замкненими дверима підвалу. Після невеликого розгадування головоломок Квентіну вдається проникнути до підвалу. Там він знаходить простирадла, іграшки та газетну вирізку про закриття місцевого музею Рейвена Брукса. Під газетною вирізкою знаходиться червоний ключ, який відчиняє двері до підвалу. Однак, коли Квентін виходить, його збиває паперовий літачок, зроблений з одного зі зниклих плакатів Аарона. На звороті паперового літачка написаний заклик про допомогу, а слід ще більшості кількість літачків веде Квентіна прямо до музею. Усередині музею Квентін виявляє, що двері всередину музею замкнені на дивний замок, а біля входу лежить лопата, яка нікуди не поділася. Коли Квентін хапає лопату, у нього раптово починає паморочитися в голові, і він втрачає свідомість на підлозі перед тим, як, здавалось би, прокинутися знову вночі в Рейвенбрукс Баннер. Однак світло, здається, не вмикається і зовні щось є. Квентін береться за ліхтарик, Квентін хапає ліхтарик, щоб дослідити, але гучний стукіт у двері лякає його і змушує впустити ліхтарик. Квентін відчайдушно намагається дістати ліхтарик з-під ліжка, коли стукіт посилюється, і врешті-решт зазирає під ліжко. Але там на нього чекає містер Пітерсон, який вистрибує, щоб схопити його. Однак Квентін продовжує прокидатися у Рейвенбрукс Баннер, як зазвичай розуміє, що попередній епізод у Рейвенбрукс Баннер був якимось нічним кошмаром. Коли Квентін прокидається, він помічає, що відео з камер спостереження змінилося, і тепер на ньому видно взаємодію між Нільсеном і місцевою пекаркою Гердою. Запідозривши щось, Квентін вирішує піти до пекарні, щоб розслідувати. І знову він виявляє, що пекарня Герди переповнена різноманітними головоломками, призначеними для захисту коду до її касового апарату. Код відкриває касу і з'ясовується, що Герда володіла одним із ключів від музею. Повернувшись того вечора до музею, Квентін відчиняє вхід ключем від пекарні
його знову зустрічає не хто інший, як містер Пітерсон. Містер Пітерсон переїхав до музею після приїзду Квентіна і тепер переховується від поліції, яка намагається його знайти. У музеї Квентін знаходить дивні картини та артефакти, на яких зображені люди в чорних мантіях з пір'ям і білих масках, схожих на воронячі, а також двері на горище, захищені 3 зниклими таксидермічними головами. Досліджуючи далі, Квентін знаходить ключ від спальні, а всередині лежить сімейне фото Пітерсонів, яке Квентін забирає. Однак, коли Квентін бере сімейну фотографію, він раптово занурюється в інший кошмар. Цього разу він опиняється по той бік камери, фотографуючи Арона та містера Пітерсона, які стоять перед домом Пітерсонів. Раптом на небі починають згущуватися темні хмари, і Квентін помічає ще одне благання про допомогу, надряпане на сорочці Арона, коли хлопчик починає плакати. Коли починає лити дощ, містер Пітерсон хапає Арона і починає тягнути його до будинку, а Квентін намагається слідувати за ним крізь бурхливу стихію. Однак перш ніж він встигає добігти до них, яскравий спалах світла збиває Квентіна з ніг, і він катапультується назад у своє ліжко. Прокинувшись у Рейвен Брукс Баннер, Квентін виявляє, що записи з камер відеоспостереження знову змінилися. Цього разу він бачить, як місцевий таксидерміст містер Отто закопує щось дивне у себе на подвір'ї. Квентін вирішує, що це ще один ключ до таємниці. Вважаючи, що це ще один ключ, Квентін вирушає на пошуки містера Отто. І знову він знаходить будинок, нашпигований головоломками. Цього разу, щоб захистити код від сейфа, який Отто закопав у себе на подвір'ї, як і підозрював, Квентін знаходить у сейфі ще один ключ від музею. Тієї ночі Квентін знову повертається до музею. Розв'язавши кілька головоломок, щоб знайти інший код до сейфу, Квентін нарешті знаходить свою загублену камеру, що чекає всередині. Випадково сфотографувавши себе камерою, Квентін занурюється у черговий кошмар, який починається з того, що він відчиняє двері до музею. Всередині він знаходить дивну золоту монету з написом у вигляді яблука, яке, здається, впало ні звідки. Після розслідування починають падати інші золоті монети, і Квентін помічає, що монети падають з великої фігури ворона, що стоїть посеред кімнати. Квентін відступає назад, а ворона починає оживати, смикатися і корчитися, поки нарешті не зривається з петель і не летить прямо на Квентіна. Прокинувшись на 4-й останній день, Квентін бачить на камері відеоспостереження мера міста Рейвена Брукса, який повертає дивне колесо у своїй спальні, щоб отримати доступ до прихованої від камер кімнати. Негайно вирушаючи на розслідування, Квентін виявляє ще більше загадок, пов'язаних із трофеями, щоб розблокувати колесо. Після того, як він обертає його правильним чином, приховані двері в стіні відчиняються, відкриваючи кабінет мера. У кабінеті знаходиться як останній ключ до музею, так і та сама дивна маска ворона та мантія, що зображені в музеї. Повернувшись до музею тієї ночі, Квентін відмикає останню кімнату і завершує всі музейні пазли, збираючи всі голови тварин, щоб відчинити двері на горище. Усередині горища Квентін знаходить тюремну камеру, ключ від якої зручно висить зовні. Відчинивши камеру і пересунувши кілька ящиків, Квентін виявляє всередині Арона. Арон спочатку боїться Квентіна, доки той не показує йому паперовий літачок, який він зробив раніше, чим завойовує довіру Арона. Однак, коли вони вже збираються тікати, шлях їх перегорожує містер Пітерсон. Поспостерігавши за ситуацією, він підходить до Квентіна і хапає його за шию, душить Квентіна. Квентін робить рух Арону, щоб той тікав, але містер Пітерсон кидає Квентіна в камеру і грюкає дверима. Коли Квентін прокидається, він бачить, що камера закрита на замок зі зворотним номером, а код розкиданий по всій камері. Відкривши замок і повернувшись до музею, він стикається з набагато агресивнішим містером Пітерсоном, який вирішив за будь-яку ціну не дати Квентіну піти звідти. Однак Квентін не здається і йому вдається дістати предмети, необхідні для того, щоб відімкнути вхідні двері до музею. Коли двері відчиняються, Квентін просить Арона, який ховався під одним з експонатів, вийти і піти за ним.
Однак щойно вони збираються йти, як по сходах з гуркотом спускається містер Пітерсон, розлючений до нестями. Коли він вже майже добігає до Квентіна, статуя ворона, що звисає зі стелі, раптово зривається з петлі, придавивши містера Пітерсона своєю вагою. Арон жахається і, незважаючи на спробу Квентіна заспокоїти його і піти, Арон біжить до батька і обіймає його. Коли Квентін намагається дотягнутися до Арона, дивна фігура в тіні з'являється позаду Квентіна і збиває його на підлогу. У коротку мить свідомості, коли його витягують, Квентін бачить, як Арон намагається підняти статую ворона, як пан Пітерсон кидає на Квентіна останній холодний, гнівний погляд, перш ніж Квентін втрачає свідомість. І на цьому гра Hello Neighbor 2 закінчується.